Тут починається вулиця Транспортна у Тернополі. Поблизу залізничної колії купа побутових відходів. Тернополянка Марина Шестопал мешкає у будинку номер 4. Каже, сміття не забирають упродовж майже 4 місяців. Це просто жах. Коли побудувався будинок біля нас, смітні баки, вони просто зникли. І сміття немає куди виносити. Дитина почала виносити сміття біля того будинку, який побудувався. Жильці будинку почали ще жалітися, чому виносити, тому що нам не вистачає баків для свого будинку. А чому баки від нас забрали, не зрозуміло. Чоловік мені телефонував на службу, яка вивозить сміття. Вони сказали, це ваші проблеми, купуйте за свої кошти баки. Виділили один бак на наш будинок, який складається з 4 сімей, з 4 квартир. І ми не можемо його поділити. Сусіди завезли десь на свою територію, я не буду ходити за ворота шукати той бак. А виносити реально немає куди. Приходиться або везти з собою на роботу, або дійсно виносити зранку десь, щоб не жалілися сусіди сусіднього будинку. Контейнерний майданчик, біля якого накопичилося сміття, на замку. Двері заключені дротом, скрутили, щоб не відкривали. А я думав, що там всередині от немає нічого, там пусто. І сміття там все повно сміття. Так само на купу накидали там. А контейнерів немає. Ну що зробити? Так, я думаю, що хтось повинен зайняти, ЖЕКи чи хто там контейнери ставить. Я думаю, зразу подивився, думаю, що там контейнери всередині. Думаю, ну люди не можуть зразу відкрити і сипати контейнери. А там, оказується, контейнерів немає. Володимир Супруненко торгує у продуктовому магазині поруч зі сміттєзвалищем. Каже, сміття виносить у контейнери біля новобудови. Та в баки, бо там ж баки були, не забрали звітом і цей. ЖЕК забрав баки і поставили біля свого будинку. ЖЕК казав, що то баки та якби поставили свої, а альфати не вивозив. Так що пояснюють, що їхні баки були, а прибиральниця постійно ходить, а сміття замітає, типу, якби на їхня територія. А хто тут, як ви думаєте, цього робить? Викидає сміття біля? А тут навіть люди ходять від 6-го магазину, викидають, бо нема куди їм викидати. Бо там були баки, позабирали, не ходять сюди, бо немає куди викидати сміття. Майстер дільниці товариства Коменерго Тернопіль 5 Марія Вегера повідомила, що сміття має вивозити підприємство Альфатер Тернопіль. Телефоном ми поспілкувалися з його директором Василем Орденасом. Мені ЖЕК надавав кучу договорів з приватним сектором, а той приватний сектор і не мав тих, навіть не знали, що з ними заключали. І коли я побачив, що мені не платять, ми почали виясняти, там нас щось було, лишилося таких, що платили щось 8 чи 9 договорів. І ми тим людям сказали, надали листи, направили, що договір розривається, так як там нема майданчика, тому, що вони вирішили питання з ЖЕКом. Якщо ЖЕК їм скаже, на яке інше місце носити, тоді ми будемо робити. А якщо ні, то вони нехай собі купляють малий контейнер 240-й, та як і всі, і ми до них будемо їздити і забирати в них сміття. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини.